Саміт G20. На індонезійському тропічному острові Балі стартувала дводенна зустріч міністрів закордонних справ групи 20. Перше за час війни в Україні очільник російського МЗС Сергій Лавров зустрівся зі своїми колегами, більшість із яких зовсім і не раді його бачити. Ще напередодні деякі з них заявили, особисто не перетинатимуться з кремлівським посланцем. В інтересах усіх нас забезпечити повагу і дотримання міжнародного права. Це спільний знаменник. І це також причина, через яку ми не будемо просто стояти осторонь і дозволяти Росії використовувати цю зустріч як платформу. Вислухати чергові байки російського міністра про спецоперації зможуть хіба що представники Індії, Африки, Індонезії чи Китаю. Вони в порівнянні з іншими реагують на війну проти українців стримано, хоча саме російська агресія чи не основна тема зустрічі. Проведення зустрічі в рамках G20 буде можливістю для нас, для міжнародної спільноти, обговорити, що Росія та її вторгнення в Україну зробило. Що воно зробило в сфері цін на енергетику та товари? Що воно зробило з доступом до продуктів харчування? Я думаю, що протягом кількох днів цих зустрічей ви почуєте чимало членів групи 20, які висловлять своє засудження дій Російської Федерації. Та окрім засудження, Україна все ж очікує від партнерів реальних дій, заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Чого очікує Україна від зустрічі G20? Лідерства та рішень повної економічної та політичної ізоляції Кремля. Для російських представників G20 має стати коридором ганьби. Кожна цивілізована держава має сказати, що Росія не рукостисла країна-терорист. 7-8 липня на Балі проходитиме лише міністерська зустріч. Саміт лідерів країн Великої Двадцятки запланований на листопад. Питання, чи приїде туди Путін, досі відкрите. Та російська сторона, схоже, все ж планує візит. У нас є приглашення індонезійської сторони і на ноябрьський предстоящий там же саміт двадцятки. Якщо ці попытки і були, то індонезійське руководство на них не відреагувало. Та навіть якщо і так, зустрінуть Путіна на тропічному острові зовсім не тепло. Деякі очільники країн вже заявили, влаштують йому недружній прийом. До слова, на саміт запросили й президента України Володимира Зеленського. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.